Російські окупанти оприлюднюють результати так званих референдумів на окупованих територіях України. І нібито за приєднання до Росії загарбники намалювали вже від 87 до 99% псевдоголосів. Світ не визнає ці бутафорські голосування і обіцяють Кремлю нові санкції. Україні ще більшу підтримку. Як міжнародна спільнота реагує на фіктивні референдуми Росії, розкаже Ольга Ковальчук. Цивілізований світ ніколи не визнає результатів псевдореферендумів, проведених Росією на тимчасово окупованих територіях. Адже це просто спроба легітимізувати загарбання українських територій шляхом фіктивних голосувань. І хоч які результати намалювали б у Кремлі, вони не матимуть жодного юридичного ефекту. А міжнародна спільнота, зокрема ООН, залишатиметься відданою суверенітету та територіальній цілісності нашої країни. Неправомірність псевдоголосувань обговорювали на засіданні Ради безпеки, кликаному на запит офіційного Києва. Ці голосування не можуть називатися справжнім волевиявленням народу. Односторонні дії російської окупаційної влади є намаганням додати зовнішньої легітимності спробам захопити силою територію іншої держави. А це не можна вважати законним відповідно до норм міжнародного права. Тож світ має гостро та одностайно відреагувати на ці порушення. Інакше це розв'яже Кремлю руки, як це було 2014 року під час анексії Криму. Фіктивні референдуми Росії, якщо вони будуть ухвалені, відкриють скриньку Пандори, яку ми не зможемо закрити. Ми просимо вас приєднатись до нас для підтвердження нашої відданості статусу ООН і безпосереднього подолання цього виклику. Якщо Росія вирішить захистити себе від відповідальності тут, тоді ми звернемось до Генеральної асамблеї ООН, щоб надіслати безпомилковий сигнал Москві. Світ повинен триматися разом і захищати статус Організації Об'єднаних Націй. А якщо Росія таки визнає результати фіктивних референдумів на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, на переговорах буде поставлена крапка. З Путіним більше немає про що говорити. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський. Глава держави закликав світ до цілковитої ізоляції Росії. Наполягає виключити її з Ради безпеки ООН та посилити санкції проти агресора. А Україні надавати більше оборонної підтримки та чіткі гарантії безпеки. Я хочу, щоб всі це розуміли. Визнання Росією цих псевдореферендумів як нібито нормальних, реалізація так званого кримського сценарію і чергова спроба анексії української території означатиме, що з цим президентом Росії немає про що говорити. Анексія – це такий крок, який ставить його одного проти усього людства. Саме такий чіткий сигнал зараз потрібен від кожної держави світу. Я вірю у вашу здатність діяти. І світ готовий діяти. Заяви про посилення санкцій проти Росії лунають від Сполучених Штатів, Канади та країн Європейського Союзу. А ще про збільшення оборонної допомоги Україні. Президент Росії вдався до риторичної ескалації. Він віддав наказ про часткову мобілізацію російського народу. Народу, який, здається, більше його не підтримує. Він оголосив про організацію фіктивних референдумів в окупованих регіонах та продовжив ескалаційну риторику щодо ядерної зброї. Ніщо з цих заяв не змінить наших принципів або наших цілей. Я хочу повторити це сьогодні в Києві. Те, що ми сказали в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї, а також під час засідання Ради безпеки. Якщо Росія проводить ці незаконні референдуми, то будуть санкції з боку Європейського Союзу. І моя країна їх повністю підтримує. Канада не визнає і ніколи не визнає результати нелегітимних референдумів Росії чи її спроби незаконно анексувати українські території. Скажу чітко, кордони України не зміняться. Територія України залишиться Україною. Ми маємо намір застосувати санкції до осіб та організацій, які причетні до цієї чергової спроби підриву принципів державного суверенітету та поділяють відповідальність за кровопролиття в Україні. Україна і надалі відвоюватиме свої території, використовуючи, зокрема, і західне озброєння. І на це вона має повне право, запевняє очільник Держдепу США Ентоні Блінкен. І додає, зброя, яку західні партнери надають Україні, вже показала ефективність у процесі повернення територій. Доказ цьому – успішний контрнаступ ЗСУ на Північному Сході та Півдні. Тож Сполучені Штати й надалі продовжать підтримувати зусилля українців із деокупації своїх земель.
Ми та багато інших країн вже були дуже чіткими. Ми ніколи не визнаємо анексію українських територій Росією. Україна має абсолютно право оборонятися на всій своїй землі, зокрема повертати собі території, які були незаконно захоплені Росією у той чи інший спосіб. Ольга Ковальчук, 5 канал.